Після голосування за зміни назви Македонії родини парламентарів отримали погрози. Відтак 80 депутатів відтепер матимуть посилену охорону поліцейських, аби уникнути конфліктних ситуацій. Зміна назви країни покладе край суперечці Македонії з сусідньою Грецією, яка у відповідь перестане блокувати приєднання Скоп'я до НАТО і Євросоюзу. Крім того, угода може зменшити вплив Росії на Балканах. Нагадаємо, що депутати народних зборів Македонії ухвалили пропозиції уряду про початок внесення зміни до Конституції щодо перейменування країни. Підтримали ініціативу 80 депутатів, проти проголосували 39. Таким чином, внесення змін до Конституції було ухвалено мінімальною кількістю голосів.